Вітаю в ефірі новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Ольга Рибак. Далі ви побачите. Від сьогодні відновили роботу кінотеатри Хмельниччини. Які обмеження діють для відвідувачів? Хмельницька міська лікарня отримала нове обладнання на 12 мільйонів гривень. У середмісті Городка комунальники зрізали 4 блакитні ялинки. Що про це говорять місцеві жителі та як ситуацію пояснює місцева влада? Від сьогодні дозволено відновити роботу кінотеатрам. Відвідувачі та працівники закладу мають бути у масках та дотримуватися соціальної дистанції. Приміщення після кожного сеансу необхідно дезінфікувати. Такі рекомендації головного санітарного лікаря України. Про це Суспільному сказав перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш. Наша знімальна група побувала у 2 кінотеатрах обласного центру. Чи дотримуються там відповідних санітарних норм, знає Анастасія Збродова. Хмельницький кінотеатр «Планета» прийшов перший глядач після відкриття Олександр Шинкарук. Чоловік придбав квиток на мультфільм, каже, на сеанс піде з донькою. Вже 3 місяці кінотеатри не працюють, і ми вже дуже заскучали. Я навіть раніше прийшов, думав, що всі підуть в кінотеатр, а я, оказується, перший, щоб зарані взяти, щоб були білети, бо там вже 50%. Фоє приміщення кінотеатру відвідувачі мають бути в захисних масках та дотримуватися соціальної дистанції 1,5 метри. Для чого є спеціальні розмітки, розповідає заступниця директора з кінопоказу кінотеатру «Планета» Лідія Савчук. Людина підходить до каси, вона купує, людина може купити квиточок як і онлайн, так і в касі. Людина підходить до каси. Касир у нас забезпечений усіма засобами захисту. Тобто це є маска, це є антисептик. Людина може скористатися антисептиком так само. Жінка додає, в залі, де показують фільм, можна знаходитись без маски. Людина може зняти маску для прийому їжі, тобто для випити води, наприклад, або з'їсти попкорн. Потім так само людина має вдягнути масці. В холі має знаходитись тільки масть людина. Сидіти в глядацькій залі відвідувачі можуть через 2 крісла, додає Лідія Савчук. Може сісти на перше місце, наприклад, собі присісти, дивитися кіно. А якщо прийшла сім'я, вони можуть сидіти поруч, але між ними, між дистанцією, дистанція має бути 1,5 метра між сім'єю. Якщо прийшов один відвідувач, він сідає, наприклад, на перше крісло, потім 2 вільних, четверте крісло. Через карантин кінотеатр не працював 3 місяці. За цей час втратили 800 тисяч гривень прибутку, розповідає директор закладу Андрій Олесь. Та каже, за цей час вдалося зробити ремонт. Ми зробили багато для того, щоб нашим відвідувачам тут створити комфортні умови перебування. Ми відремонтували туалети, ми відремонтували хол, стелі. Провели капітальне прибирання наших приміщень, зрительних залів, також службових приміщень. В Хмельницькому муніципальному кінотеатрі імені Тараса Шевченка сьогодні показу фільмів не було, розповідає виконуюча обов'язки директора закладу Марина Олійник. Та, за її словами, глядачі придбали 4 квитки на завтра. Перший сеанс мав бути на 11-ту годину, але, мабуть, люди ще не в курсі, ще не звикли, що кінотеатр вже ввійшов в силу. Сеанси в нас дитячі в основному, щоб дітки на канікулах трошки порозважалися, і 2 фільми в кінці. Жінка додає, глядацька зала вміщує 465 осіб. Під час карантину дозволено заповнити 50% місць. У нас 50% заповненості залу, і все, що треба від відвідувачів, це дотримуватись санітарно-епідеміологічних умов, індивідуальний захист, маски, можна рукавички, якщо дуже бояться люди, і, звичайно, дотримуватись відстані. Марина Олійник каже, сеанси розпочинаються з 11-ї години мультфільмом. Останню стрічку демонструють о 18:40. Всього на Хмельниччині функціонують 9 державних кінотеатрів. Вони усі можуть працювати. Про це сказала директорка департаменту інформаційної діяльності та культури Інна Михайлова. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині станом на цю годину зареєстровано 1 летальний випадок від COVID-19. Це чоловік 1957 року народження із Летичівського району. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 821 підтверджений випадок COVID-19 та 19 летальних випадків. Сьогодні Хмельницька міська лікарня отримала нове обладнання. На закупівлю медичної техніки із міського бюджету взяли 12 мільйонів гривень. Про це розповів директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Яке саме обладнання передали до лікарні та де його використовують, дізнавалась знімальна група Суспільного. Подробиці далі.
Це нове обладнання, яке сьогодні передали у Хмельницьку міську лікарню. Ми сьогодні отримали таке дуже велику підтримку для нашої лікарні. Це 10 ШВЛ-апаратів, 20 моніторів пацієнта, 50 шприцевих насосів, 5 кисневих концентраторів, очікуємо ще 50 пульсоксиметрів і морозильна камера, яка низькотемпературна, до мінус 80 градусів для зберігання препаратів крові. У відділеннях лікарні таке обладнання було, але не в достатній кількості, каже директор установи Валерій Гарбузюк. Призначені апарати не тільки для боротьби із коронавірусною інфекцією, додає лікар. Кисневі концентратори – це для забезпечення транспортування хворих там, де немає кисню. Відповідно, що ми можемо, включивши його, перевести, наприклад, з відділення хірургії в рентген-кабінет і назад. Апарат штучної вентиляції легень. Ну, про це вже всі чули на фоні коронавірусної інфекції, знають. Це апарат, який забезпечує штучне дихання. Тобто, коли людина сама не в змозі, він допомагає. Шприцевий насос. Це насос, який, називаємо його так, електричний шприц. Тобто він дозовано від 0,1 мл і там до будь-якої кількості, від одної хвилини чи одної секунди і до доби, може надавати введення препарату дозовано саме тієї кількості, яка потрібна. Монітори пацієнта – це дуже важливі такі діагностичні апарати. Вони підключаються до людини. І він видає усі показники – температуру, артеріальний тиск, дихання, серцевий викид, пульс, всі-всі. При погіршенні цих показників він подає сигнал, коли медичні працівники можуть відреагувати і знати, що треба надавати допомогу. Усе обладнання мобільне. У разі спалаху захворювання на коронавірус його можна транспортувати в іншу лікарню, зазначає Борис Ткач. Коли ми купляли, ми планували, що в нас буде основна база боротьби з ковідом – це інфекційна лікарня, міська лікарня, дитяча лікарня і перинатальний центр – це були резервні ліжка, там, де передбачалася госпіталізація дітей, вагітних і тому подібне. І ми планували розподіл між закладами робити. Зараз ми будемо дивитися в залежності від потреби. Тобто, якщо буде така потреба, ми будемо передавати в інші заклади. Отримали обладнання для усієї лікарні. Та першочергово планують встановити його у відділеннях неврології, кардіології та реанімації, додає Валерій Гарбузюк. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ми продовжуємо випуск новин. У Городку облаштовують центральний майдан та прилеглі вулиці, кладуть бруківку та роблять тротуари. Де такі роботи закінчили, на клумбах посадили молоді клени та посіяли траву на газонах. Цими днями комунальники взялись за перехрестя вулиць Грушевського і Шевченка. Де мають класти плитку, зрізали кілька блакитних ялин. Це обурило жителів міста, розповів Суспільному місцевий житель Олександр Степанюк. За його словами, дерева не слід було спилювати і каже, це злочин, за який мають відповісти. Більше про це розповість Світлана Парубок. Немає ні одного. Їх не просто зрізали, вже і викорчили. Вже у нас Карпати вже тут в Городку почалися. Житель Городка Олександр Степанюк записав відеозвернення своїм землякам із закликом підтримати ініціативу, подати заяву в поліцію на представників міської ради, які зрізали 4 блакитних ялини в середмісті. На його думку, це злочин. Рішення виконкомом було прийнято неправильно і одноосібно, без опитування населення, без громадських слухань. Дерево зрізати – це злочин, я вважаю. Жителька Городка Майя Чухець каже, блакитні ялинки були окрасою центру міста. Я їх пам'ятаю з дитинства, я городочанка сама. Вони були прекрасними ялинками, і тому знищувати їх по-варварськи, вважаю, влада міста не мала права. Тим більше, ці роботи проводилися в вихідний день, в понеділок, в 5-й годині ранку. Я вважаю, що це зроблено для того, щоб люди не мали можливості перешкодити. Яка це була краса, як тут було гарно. А тепер ми бачимо бетон, бруківку і все. У міській раді пояснюють, 2 дерева зрізали, бо вони були хворі, 2, бо були похилені та заважали лінії електромереж. Міський голова Василь Підлісний розповів, керувалися запитами комунальників та заключенням еколога та показує документи. Я не спеціаліст по ялинках, я користуюся тими документами, які подали на розгляд. Спеціаліст з екологічних питань Володимир Шморгал каже, 2 дерева були поїдені короїдом і лікуванню не підлягали, 2 інші зрізали, бо ялинки були нахилені. Ці дерева потребували негайному зрізанню. Чому? Тому що при обстеженні зелених насаджень було виявлено, що вони пошкоджені, частково пошкоджені були короїдом, мали значний нахил стовбура, вершки дерев були сохлі, тобто вони знаходилися в охоронній зоні лінії електропередачі, тому вони потребували негайного зрізання.
Маячухець каже, городок завжди був зеленим містом і знищувати дерева неправильно. Перед тим, як зрізати такі дерева, треба їх десь посадити. І я переконана, що влада міста абсолютно ніякого озеленення в місті за весь період часу не зробила. Архітектор міста Вадим Мацьоха розповідає, на розі вулиць Шевченка і Грушевського буде зелена зона. Тротуарна частина вона вже вимальована, як бачите. За нею, ззаді, за бордюром фактично буде зелена зона. Вона навіть більшою буде, чим була досі з цими ялинками. І на місці цих ялинок передбачається насадження зелені, також багаторічні, ну, дерева такі більш окультурені. Такі окультурені клени посадили на Майдані Незалежності. Олександр Степанюк заперечує, старі здорові дерева слід було залишити. Їм 60 років орієнтовно, мені 47, то якщо їх навіть посадити, ялинки, то коли мені буде 107 років, то я побачу ту саму картину. За словами Городоцького міського голови Василя Підлісного, на облаштування середмістя городка з бюджету міста взяли 400 тисяч гривень. І це не остаточна сума. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Новий мурал сьогодні презентували у Хмельницькому. 15-метровий малюнок з'явився на стіні поліклініки міської дитячої лікарні. Про це розповів художник Андрій Томчишин. За його словами, майже за два тижні працював над створенням арт-об'єкту. Що зобразив, художник бачила Богдана Юсупович. Наразі сюжет готується до ефіру. Більше дивіться у підсумковому випуску новин. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!